Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні четвер, і в нас, знаєте, спекотно, але є вітерець трошки і буває сонечко десь ховається. Отака в нас погодка. Зранку я на городі попрацювала, вже не показувала вам, бо знаєте, воно одне і теж набридає. А зараз покажу вам, які в нас сьогодні зміни. Так що ходімо. А зміни в нас ось такі, дивіться. Тут у нас були нутрії, зараз вже немає. Буде сушитися цибулька. І знаєте, що я хочу сказати? В нас починається дощик. Оце ж вітерець щось надув. І тут немає нічого. Так, прикриваємо, бо щось, бачите, дощик моросить. Все, хмарка заховалась, поки я все поховала, позакривала, і дощу немає. Хоча бачу, що десь в тіктоці мені вибивало, що дощик іде вже третій день. Я, правда, не знаю, де це. Бо в нас пече, але подивимося, можливо, ще щось і буде, а можливо і ні. Хоча не мішало б дощику, бо на городі все сухе, все вже прив'яло таке. Я ось тільки що ходила по кабачок цим свиням. У нас зараз там вже за обід, третя година десь. Це вирішила тільки вийти до вас. То воно все таке підв'яло, листя опустилося, поганенько, звісно, без дощику, ну, по-нашому ніяк не буде. Ну, і за нутрій. Прибрали ми все-таки нутрій, в клітках не подобається нам тримати, треба в сараї. Ось якось так ми вирішили, що якщо зробимо, де буде їх тримати, сарай якийсь, то будемо тримати, але вже не в клітках, але залишили одну самочку подивитися, ну, чи там нічого немає, бо вона була з самцем, а вони там 4,5 місяці наче ходять. Туди далі подивимося, якщо ні, то і її приберемо. Ось так от, правда, тепер не знаю, що ми з тими клітками будемо робити, щось придумаємо. Бройлерів тримати там, до речі, можна, хоча не зараз, бо зараз там їм буде дуже спекотно. Вони ж залізні, то нутрі їм могли поплавати, а ті ні. Це так, по весні, коли не дуже спекотно, то якраз можна. Ось так от, за нутрі мені дуже багато писали. У мене там є відео, я залишу посилання. За м'ясо я розповідала, що хтось писав, о, як ви його їсте, як те. Нічого, смачненьке. Зараз піду покажу, що вийшло там з того м'яса. А ось скільки м'яса в нас вийшло. Я переділила, тут окремо є таке, як філе, чисте м'ясо без кісточок. Це ось ребра, пакетик, потім ніжки тут, ляшечки, як сказати, окремо. Там кісточки, щоб знати. Попідписувала. Думали робити тушонку, але щось передумали. Зараз поки банки треба. Ой, порвався. Зараз треба йти взяти ще пакетик. То складемо в морозилку. І я думаю, поїмо. Ми давно це м'ясо не їли, тож піде. Ось так. Ну і ось такі в нас ще зміни. Хто дивився, ми робили клітку для перепілок. Де ж ви там перепілки? Не хочу фокусуватись чи що. Сидять, розділили ми верхній поверх, це у нас тут фенікси, ось такі, і тут більше, знаєте, цих хлопчиків я бачу, у них ось голівка більш така коричнева, оце вони. І тут є такі, що оброблені оцим дезі-спреєм, бо вони билися, не знаю, що то в них було, ну тут поки немає. Є там одні такі, ну їх два, що шкандибають. Але хочу сказати, що оце зверху 27 штук і знизу зараз опустюсь, там 25 штучок. Так, що тут? Знову кров? Чи то мені здалося? Але хочу сказати, що зробити ми зробили, але поки цього немає ще. Поїлок. Є в нас десь дві поїлки. А ну, ось такі поїлочки. Треба ще докупити, бо це ж мало. Я ж кажу, у нас, то, я казала, треба з
спочатку було зробити клітку, поїлки, щоб усе було готове, а потім заводити цих перепілок. Ну, у нас так не вийшло. Не я їх хотіла. Чесно кажучи, я взагалі ними не задоволена. Це чоловік мене захотів. Вони мені вже скільки нервів вимотали. Те, що це інкубація була дуже погана. У нас із 100 штук там вилупилося 67. Наче так, я вже не пам'ятаю. Ну і залишилося, ви ж бачите, більше, трошки більше, ніж 50 штучок. Так що отак от. Не знаю, чого так. І те, що вони сиділи не в клітці, а в брудері, вони мені ще там нерви помотали, бо вони ж скакають дуже сильно. Тільки відкриєш, все, воно вже вилетіло, ти його ловиш. Ну, тепер, звісно, вони будуть тут сидіти, то я заспокоюсь, так сказати, вони вже мені не будуть набридати, бо що тут їм, прийшов їсти, дав і все, оце ж тільки зробити поїлки. Ну, я їм так ото водичку ставлю, міняю, просто треба частіше, ну, вдома то ж можна і поміняти. Ось тут знизу перепілки, це ті техасці, це бройлерні наче, якщо я не помиляюся. Сидять. Ну нічого, спробуємо. Захотілось, то подивимося. Що... Мені саме головне, щоб вони занеслися. Коли вони занесуться, я буду дуже задоволена, бо яйце зараз знову в ціні піднялося. Так що чекаємо, їм ще місяцю немає. Ось таке господарство наше. Поросятка ось тут, а так... Телефонували вже 3 різні людини, щось запитували, але не заїжджали. Хоча казали, ну, вже й нам так легше, що їх забрали в половину. Але хотілося ще хоча б 2, і то було б добре. Запитували, он та маленька, іди сюди. Що ви плануєте з нею робити? А нічого, чесно кажучи, ходить, от то собі бігає. В тому році у нас також були такі 2 маленькі, але, чесно, більші. Вони росли якось, а ця дуже повільно росте. То ми їх прибрали, вони там виросли в 4 місяці. Ми прибрали вже, чистий вихід був трошки більше, як 10 кілограм. А це таке, знаєте, хтось... Писав мені, що ви сюсюкаєте з нею. Ми тоді не сюсюкалися. Вона мала, брала, була, брали ми її догодовувати соски. Поки брали на руки, вигодовували, а потім уже все, вона тут сидить, ми сюди не ходимо. Ну як? Не так сказала, не ходимо. Ходимо, звісно, але її вже ніхто не бере на руки. Сидить вона ось тут. Були такі бажаючі, щоб взяти її як ручну свинку, але передумали. Хоча ми не проти. Кому треба, приходьте, забирайте ручну свинку. Що так? От виросте, приберемо. Не виросте, я не знаю, що будемо ходити. Я не можу то так. Хтось писав, до речі, що так, на фермах, напевно, так воно і робиться. От так. Не кондиція така. Воно забрали, коли народилося. І все. І немає вже, не морочиш голову. Я так не можу, щоб оце воно живе, щось йому, кудись його діти. Та й бігає собі, бігає та й бігає, а далі буде видно, що вона набігає.